Друзі, ми продовжуємо ефір «Файного ранку». Ви знаєте, от сезон городів у розпалі. І, власне, зараз дуже стала актуальна тема, як заготовити овочі та фрукти на зиму, щоб вони не втратили своїх корисних властивостей. І в цьому мені допоможе наша гість Мар'яна Лайбіть, дієтолог-нутриціолог. Доброго ранку! Вітаємо вас! Таких життєрадісних і усміхнених. Я дуже люблю, коли гості посміхаються. Сьогодні реально класна тема. І от вона буде дуже корисною для всіх телеглядачів. Це чи це чоловік, чи це там жінка. Ми за гендери, так ми власне кажемо про те, що якщо жінка втомилася, то пане чоловік, значить, законсервуйте банку замість неї. Так, от я знаю, що дієтологи будуть говорити, що маринувати, там власне консервувати в банках овочі та фрукти — це шкідливо. От, а заморожувати — це вже дещо інше. Це правда дещо інше, тому що зберігається більша кількість вітамінів в першу чергу. Ну і звичайно, зберігання набагато краще. Тобто, якщо ми говоримо зараз якраз підготувати продукти на зиму, то це зараз саме ідеальний час. Не тільки морозять для діток, зараз люди дійшли до того, що морозять і для себе. І вже такі всякі різні цікаві варіанти придумують. До прикладу, помідору можна нарізати кільцями, поставити на дощечку, поставити в морозильну камеру, витягнути, тобто кільця замерзнуть, і ви можете їх поскладати, вони між собою не злипнуться. Також можна взяти, перекрутити через м'ясорубку, поставити форму силіконову від мафінів, заморозити, і це вже готова є начинка для того самого рагу. Або це може бути просто цілий помідор, який є замерзший. І ви його просто, обдаючи кипятком, ви його просто розморожуєте, зразу знімаєте шкірку для приготування. Угу. А от якщо от консервувати в банки, так закручувати, все одно, я думаю, що є якісь певні овочі та фрукти, які можна, ну, в нас всі консервуються, так, але, можливо, які зберігають свої корисні властивості, якісь вітаміни, чи ні? Не проходить такий варіант. Що стосується консервації, є деякі плюси. Воно довго зберігається. Рік-два банка може стояти легко у коморі. Що стосується ще консервації, вона і вартує дешевше. Так? Але малесенький момент в тому, що обдається високій термічній обробці для того, щоб не розмножувались мікроорганізми і воно довго зберігалося. Через те воно втрачає певну кількість вітамінів. До прикладу, вітамін С повністю розрушується. Так? Що стосується, наприклад, можна мариновані огірки, мариновані помідори, але вони мають дуже великий вміст оцету. А оцет якраз саме має низький pH і закисляє людський організм. Тобто активність іонів водню має позначку нижче 7,0. Так як ми знаємо, pH є в діапазоні від 0 до 14, і наш організм, коли дитинка народжується, до прикладу, всі її рідини у організмі знаходяться в pH 7,4. І такими дітками ми повинні зберігатися протягом всього життя. Відповідно, продукти повинні зберігатися або бути в більшій кількості в лужному середовищі для того, щоб ми були в першу чергу здорові і працював гарно наш імунітет. Тому мариновані продукти, якщо ви дуже сильно любите, ну не страшно, якщо десь буде один огірочок. Але старайтесь просто не зловживати такими продуктами. Та тим не менше, є хороша альтернатива – це квашення. От якраз квашення – це є суперкорисна річ. До прикладу, квашена капуста в 200 грамах – це вже є половину добової норми вітаміну С. Так само, якщо взяти, наприклад, помідори – це є природній антибіотик. Тобто саме квашену помідору. Тобто не все так погано. Не все так погано. Тобто ми маємо розуміти, що квашені продукти є навіть корисними. Чому? Тому що при квашенні саме молочні бактерії починають поїдати клітковину цукру або, наприклад, бобові, якщо це закриті. І вони утворюють молочну кислоту, яка не дозволяє бактеріям сильно і швидко розмножитись. Тобто продукт є, він не портиться, він має термін зберігання. Плюс він є дуже корисним, я кажу, в понятті вітаміну С зберігається. Ну і, звичайно, навіть він має антидепресантивні такі властивості. Тобто все насправді зовсім чудово.
А от ми згадали так при консервації оце, так що він дуже шкідливий. А якщо його замінити лимонним соком? От лимонний сік може саме бути, але справа в тому, що більша кількість рецептів, і так як люди готували колись, то саме додають оцет. Якщо це консервація на лимонній кислоті без додавання, наприклад, цукру, звичайно, ви можете його вживати. А давайте ми з вами от виділимо фрукти та овочі, от які можна морозити, заморожити, а які не можна. От якісь найпоширеніші овочі, до прикладу. Ви знаєте, дійшли до того, що навіть буряк і моркву натирають на терці чи блендерують і зберігають у морозильній камері. Тобто поняття, що не можна морозити, кабачки морозять, баклажани, цвітну, брокколі – це найпоширеніше, горошок, можна моркву з бурячком. Тобто навіть люди готують напівфабрикати, до прикладу. Той самий бурячок вони вже натирають, і коли вони його витягують, вони вже зразу його додають до борща. Тобто вони вже не затрачають час на якісь інші там розморожування, натирання і так далі. Тобто можна навіть поєднувати, міксувати. Якщо ви, наприклад, хочете робити смузі зимою, ви можете разом сливу з персиком заморозити, порізати їх на кусочки, так? І розморожуючи, просто кинути у блендер, перебити, і дитинка, чи ви можете їсти вітамінний смузі. І, власне, якщо це фрукти чи овочі, їх ретельно, знаю, потрібно насамперед вимити, після того висушити, от, і вже тоді там нарізаєш скибочками, потім це все гарно оформляєш, так, це може бути навіть і звичайний якийсь там селофанний пакет, що це має бути? Ну, в першу чергу, всі овочі я рекомендую всі промити обов'язково, якщо ви заморожуєте зелень, до прикладу, кріп, петрушку, я рекомендую їх замочити у соді і солі, для того, щоб, якщо на ньому є якісь личиночки, є якісь комашки, ми це все забрали. Обов'язково просушити. Ну як, якщо зелень, вона мокра, ви її заморозите, просто на ній будуть коски льоду того самого. Тобто бажано все-таки просушити. Потім потрібно, якщо вже захочете, так, власне, от цей овоч, то взимку вам потрібно, не знаю, там, брати молоток, так, і просто відбивати, так, цей льод із морозильної камери. Тобто для того ми саме і просушуємо, і все, ми формуємо в пакети. Зараз, раніше просто в пакети зав'язували, так, випускали все повітря, зав'язували і ставили в морозильну камеру. Зараз дуже зручні такі пакети з такими защіпочками. ЗІК, правильно, здається, називається. Ви просто закрили. Якщо, до прикладу, горошок, ви можете просто його відломити кусочок і висипати, так? Так само ви можете з зеленню. Якщо ми говоримо про порційне, що ви там собі морквочку порційно готуєте на терту, то можете в менші пакети просто формувати. Тобто для своєї власної зручності, ну, щоб воно не займало багато місця. А в банках можна морозити? Можна, але буде дуже багато, ну, місця займати. Я думаю, що це не практично просто. Ну і крім того, скло постійно буде холодне. Ну, вам дуже холодно банку буде взяти. А чи є якісь от овочі і фрукти, які от не можна, власне, консервувати? Консервувати? Так, консервувати, тобто в плані закрутив в банку і поставив в льосі. Так, бо після того ти собі вже її взимку відкрив, а ти це їсти не можеш. В принципі, дуже мені складно назвати, тому що стільки є рецептів, і всякі лечо закривають, і салати, і компоти. Тобто такого прям продукту, що не можна. Ну, як правило, і компоти, і фрукти, і овочі. Тобто мені важко сказати, який не можна конкретно, так? Чи який. Ну, ми дивимося по сезону. Якщо, відповідно, там навіть сливки закривають, так? Ну, я рекомендую все-таки відійти від таких речей. Відійти, краще заморожувати, краще квасити. Ну, так ви отримаєте якусь користь. Для чого ми закриваємо злітка? На зиму готуємося, так? Тому що ми хочемо вітаміни, ми хочемо приємний смак, а не пластмасову ту саму помідору зимою, яка з великою кількістю нітратів, так? Через те ми якраз
Ну, тобто ми втрачаємо ціль, для чого ми тоді її будемо до зими зберігати. Я сьогодні в ефірі говорю дуже багато про гречку, що її потрібно так вживати, їсти дуже корисно. От і сьогодні ми вже в час розмови згадали про квашену капусту. Тому, друзі, хто ще не їв, що є гречка і квашена капуста. Сьогодні і просто комфорт. Комфортне відчуття на цілий день. Ось так буде. Ну, а ми тоді розібралися. Краще заморожувати все-таки овочі та фрукти. Все більш потрібно. От, до прикладу, якщо овоч цілий, то його потрібно все-таки нарізати. Чи можна цілісно можна? Це не обов'язково, це залежить від ваших цілей. Угу. Так? Тобто, що ви плануєте з нього приготувати? Якщо ви не впевнені, що ви будете робити з цією помідорою, так? Ви можете її цілу просто заморозити, а розморожуючи, вона буде так само ароматна, вона буде так само м'яка, вона буде без нітратів і збереже свої вітаміни. Якщо ми говоримо, до прикладу, що у вас є конкретно корисний рецепт піци, ви можете зразу кільцями собі нарізати, щоб коли ви будете її розморожувати, ви зразу собі кільцями виклали в духовку і запекли корисну піцу. Угу. А от скільки можуть зберігатися овочі та фрукти от в цій морозильній камері? Ну, якщо ми візьмемо, наприклад, цитрусові, так? Ну, цитрусові у нас ніхто не морозить через те, що у нас зимою якраз їх сезон. То от якраз цитрусові можуть в морозильній камері зберігатися 3 місяці. Якщо ми говоримо про, ну, про з корисними властивостями, так? Якщо ми говоримо про фрукти, овочі, то вони можуть зберігатися, 6 місяців. Але взагалі то до року часу це є нормальний термін зберігання їх. Тобто до наступного урожаю ми повинні опустошити свою морозильну камеру для нового. Ну що ж, я хочу вам подякувати за те, що розповіли саме про те, як заготовити овочі та фрукти на зиму, щоб вони не втратили свої корисні властивості. Значить, підсумуємо ще раз, так ми впродовж згадували про те, що краще заморожувати, так і їсти квашем. Так, щось там багато вітамінів, так і навіть от якщо у вас є депресія, проти депресії що допомагає? Капустичка квашена. Капустичка квашена, друзі. Тому ми кажемо всім смачного, хто зараз снідає. А я вам ще раз хочу подякувати. В нас в гостях Мар'яна Лебідь, дієтолог-нутриціолог.